Привіт всім, мене звати Вася Шолик, я з Волині, і мені 19 років, і я потребую пересадки нирки. Дуже хотів бути водієм, дуже хотів, марив водієм. Казав, буду людей возити автобусом, здав, отримав категорію Б, С. А потім ще планував і далі. Дуже він мріяв поїхати за кордон, заробити гроші, отримати, купити собі свою машину. Дуже він мріяв. Так, а потім все обірвалося, всі плани, все. Нас несподівано захворів, ходив, перехворів грипом. Сталася протеінурія, ставили гломерулонефрит. І за майже за 3 роки сталася така ситуація. Ми звернулися на Білорусію, там нам запропонували взяти нас на трансплантацію нирки, яка коштує дуже великі гроші. І ми не в змозі саме зібрати таку суму. На операцію нам треба 60 тисяч доларів. Нас поставили на чергу на трансплантацію. Коли черга буде, нам відповіли, що це може бути за 3 місяці, може за півроку, може за рік, а може бути завтра. Коли буде донор, ми дуже просимо вас, небайдужих людей, допомогти нам у цій скрутному становищі.